гул і заразом шипіння, яке то було, воно горіло, чи що то там. Ну і що ми? Повставали. Не, я не стали виходити, бо думаю, хто його знав. Сказали, як лучше снаряди не взяв, бо... Страшний взрив. І все. Посхвачувались, не пойму, що до чого. Бігом повдівалися, повискакували на вулицю, пішли дивитися, чи хоч хазяйство живе, чи ні. Ну, слава Богу, все нормально. До сих пор трясе, і руки, і ноги, все трясеться. Походження, що дах пошкодило. Пошкодило всі вікна, повибивало, повилітало воно.